16 команд сумських підприємств змагаються у наданні першої домедичної допомоги. Вперше за 15 років існування цих змагань до програми увійшли надання допомоги при пораненні. Учасники змагань демонструють свої навички порятунку людини на 7 постах. Це надання першої допомоги при переломах, кровотечах, травмах грудної клітини, масаж серця і транспортування потерпілого. Це той комплекс дій, які потрібно зробити до приїзду швидкої допомоги. Оказання першої домедичної допомоги – це 80% того, що людина залишиться жив. Получений опыт, обмен знаниями, обмен информацией, он пойдет на пользу, и люди будут его применять в повседневной жизни. Серед учасників змагань є й такі, яким вже доводилося застосовувати набуті навички. Приходилось оказывать первую помощь. Это было, что там и в помещении там при удушении, то есть, ну, человек там падает в обморок, да, и ты оказываешь ему первую помощь. Ну, плюс при попадании какого-то инородного тела, то есть, да, приходилось, и это помогло. За правильністю надання медичної допомоги слідкують судді. Критеріями оцінювання є швидкість, оснащення та точна послідовність дій, які теж мають бути правильними. Бывают неукомплектованные некоторые аптечки, там не хватает перевязочного материала. В общем, ну, это наша, так сказать, из-за нашей бедности, материально-техническое обеспечение. А последовательность, например, оказания реанимационных мероприятий. Учасники змагань робили помилки, які коштували їм балів. Накладання шин, перелом кінцівки, тому що там злагоджено потрібно було робити, і ми якби зафіксували, все правильно зробили, але потрібно накласти було три шини, ми дві, хоча зробили, ну, зафіксували три суглоба. Больной кричав, а треба було одразу дати обезболюваюче, ну, немножко задержались. Перше місце у змаганнях здобула команда сумського НПО. Другим став «Сумихімпром», третє місце відразу у двох команд – «Насос Енергомаш» та «Залізничний вокзал». Юрій Токман, Сергій Милевський. На часі новини.